Велика історія криворізького футболу починається 18 квітня 1959 року. Саме в цей день на базі спортивного клубу «Гірник» була створена футбольна команда, яка отримала назву «Команда міста Кривий Ріг». Продовж 9 років криворіжці виступали у дивізіоні «Б» та декілька разів міняли назву. «Авангард» у 1962 році став «Гірником». Три сезони клуб грав під цією назвою, а у 1966-му змінив її на знайоме всім ім'я «Кривбас». Починаючи з 1968 року, клуб грає в класі А, а згодом в другій лізі, переможцем якої «Кривбас» і стає у 1971 році. За свою історію клуб чотири рази був чемпіоном ОРСР в 1971-му, 75-му, 76-му та 81-му роках. У ті часи «Кривбас» був однією з найсильніших команд України. З перемог починалися і виступи клубу у чемпіонаті за часів незалежності. «Кривбас» став чемпіоном першої ліги та вийшов у вищу. Вже за 6 років команда «Кривбас» під керівництвом Олега Тарана стає бронзовим призером чемпіонату України. Такий успіх дозволяє «Кривбасу» дебютувати у Кубку УЄФА. Зустріч з італійською «Пармою», у складі якої грали Буфон, Баджо, Креспо, Канаваро та Тюрам, назавжди запам'ятається криворізьким вболівальникам. У 2000 році «Кривбас» повторює та примножує успіх. Окрім бронзи та Єврокубків, клуб стає фіналістом Кубку України. Рік 2013-й – найважчий для криворізького футболу. «Кривбас» втрачає фінансування та починається процедура банкрутства. У 2015-му завдяки фанатам клубу та активістам з'являється громадська організація «Кривбас має бути», яка зберегла ім'я та символіку клубу. «Кривбас» грає серед аматорів. І, здається, ця чорна смуга надовго. Але, як відомо, за чорною смугою завжди йде біла, а за білою – червона. Саме 20 серпня 2020 року починається нова історія червоно-білих. Нова історія криворізького футболу. Нова історія великого клубу.